на жилах, кров на крові. Ножа швидко! Я стинала себе по долоні. Рука спухла чорна. Захисні маски для очей, форму. My dear friend! Ця вистава про жінку. Про жінку сильну, жінку, яка здатна на все, яка може і зможе все для того, щоб залишилися живі ті, кого вона дуже любить, щоб Україні був мир, щоб ми перемогли, і перемога була. І розумієте, ця історія про жінку, яка дуже проста, дуже звичайна, тендітна, там, не сильна, не спортсменка. Тобто, насправді, звичайна жінка. Але ця звичайна жінка під час війни перетворилася на скіфську бабу, на уособлення сили роду, на уособлення духовної міці. Вона стала чаклункою, ворожкою, провидицею, і все це заради того, щоб був мир, щоб була перемога і щоб залишилися поряд ті, кого вона любить. Насправді вистава дуже складна, і матеріал дуже складний. Роман, за яким я написала цю п'єсу, він набагато складніший. Він чесний, він правдивий, він містить дуже багато реальних жорстоких історій. Але у цю п'єсу я взяла все ж таки лінію добрих відносин між людьми. Такого акценту в романі не було, тобто якоїсь певної лінії відносин, такої чітко окресленої героїні з комаром, не було. Це одні з моментів життя героїні. Але я замислилася, чому героїня віддала йому свою кров? Чому героїня принесла требу для того, щоб він продовжував своє життя? Мабуть, щось там десь вона відчувала до нього, до цього комара. І на лінії оцих відносин я й побудувала таку душевну частину, ліричну частину нашої розповіді. Інша лінія і інша частина – це, звісно, історія захоплення Донецька окупантами, історія, як наші активісти боролися за те, щоб Донецьк був частиною України, щоб окупанти відійшли. Ну і дуже багато таких дуже патріотичних моментів, які насправді гріли душу, коли я їх включала у п'єсу, і коли я працювала над моноп'єсою вже як артистка, тому що ці розповіді, коли величезна кількість людей збирається, і люди, які дуже різні, стають такими близькими і рідними тільки через те, що вони бажають, щоб в Україні був мир, щоб не було окупантів, щоб ми жили усі щасливо. Це, знаєте, такі дуже, дуже моменти. Їх щоразу переживати на сцені – дуже світлі почуття. Але дуже складно, тому що є і розповідь про те, що наскільки це гірко закінчувалося. Тим не менш, бачите, історія про жінку, яка від звичайної жінки виросла у таку собі міцну скіфську бабу, і життя зробило її щасливою. Наприкінці, після отаких довгих, важких випробувань, вона знаходить чоловіка, з яким, я так собі думаю, вона потім буде будувати своє життя. І вона забирає дитину до себе, дитину, яка пережила трагічні події, дитину своєї подруги, яка трагічно померла. Вона загинула після того, як її замучили бойовики. Тобто оця звичайна жіночка, врешті-решт, проживши оці
складні і трагічні події стає, мені здається, щасливою, тому що життя їй подякувало за силу, за міць, за патріотизм, за незламність. І таким чином моїй героїні все склалося і все буде добре. Насправді, оця лінія відьми, чаклунства, містики – це дуже умовна штука. І, скажімо так, це дуже театральна штука. Тому що ми тут говоримо не про справжню, ну, не про справжню відьму, яка там чомусь вчиться, щось, якийсь досвід збирає, у когось цей досвід намагається попросити там навчитися чомусь. Ні. Тут, скоріше, така умовна річ, ми говоримо про жінку, яка своєю силою здатна на все. Тобто ми говоримо, скоріше, про те, що наші думки – вони мають силу, якщо вони такі дуже активні і дуже наполегливі, якщо вони направлені на добро і на порятунок. Ми говоримо про те, що в нас, в звичайних людях і в звичайних жінках, прокидаються якісь абсолютно містичні, абсолютно незрозумілі життєвою логікою сили. І завдяки оцим силам ми прості, слабкі жінки стаємо дуже сильними і здатними на все. Скоріше, тут про це мова. Коли виникла ідея з постанови саме моновистави за романом «Горі казерня доця», це виклик. Тому що для актора, для акторки це найскладніша постанова моновистави, тому що протягом 50 хвилин актриса повинна зіграти всю виставу, зіграти, донести до глядача те, що повинно відбуватися. Але я, як режисер, який виступив в цій виставі, зрозумів, що коли це з'єдналися зірки, коли ми бачимо дуже гарний роман, Марина зробила інсценізацію, вона сама уроженка з Луганщини, займалася волонтерством, як людина, яка в соціальному аспекті, але і коли вона вийшла на сцену і почала жити, не грати, а жити, проживати свою героїню, тому і це дійсно такий образ жінки, захисниці України, чаклунки, яка зберігає свій рід, починаючи з скіфської баби, яка прагне до збереження нащадкам через кров, яку ми приливаємо заради нашої незалежності, але це код нації українці. І ця вистава призвана для того, щоб показати більш іншим країнам, іншим регіонам, що саме відбувається в Україні, що відчуває людина, знаходитись в укритті, бомбосховуючи, втрачаючи своїх рідних, близьких. Чому це слугувало в 2014 році, коли відбувся події жахливі, які Україна знаходилась багато років у військовій агресії Російської Федерації. Тому і ця вистава «На злобу дня» як лакмусовий паперець для театра, коли він повинен ставити ті вистави, які актуальні на часі. А ця тема буде довго яким болем нашого народу. І через призму сучасних виразних засобів ми зробили цю моновиставу. Працьовуючи бій в умовах мого міста. Я хотіла бачити їх перед собою з перерізаним горлом. Інколи мені снилося, що я стою посеред полі глухом. У зв'язку з тим, що я сама з Луганщини, і я там прожила до 14 років. І найкраще місце для землі – це той клаптик землі, на якому я прожила свої перші там 4 роки. Це невеличкий будиночок, просто маленький будиночок, багато землі, такої дуже родючої. Такі надзвичайно красиві садки навколо і ліси. Це Золоте Луганської області, і коли я почала працювати над цим матеріалом, а його запропонував для роботи Артем Олександрович, мені було дуже складно, тому що те, що відбувається, це страшно, і відбувається вже давно. І я складно це переживала, те, що відбувається там, і, звісно, у мене там залишилося
і друзі, які не змогли по якимось там причинам виїхати, і театри, в яких я працювала, це вже в самому Луганську, і якісь хоч не близькі, але тим не менш родичі. Це страшно. І коли мені навіть читати було важко роман, ну це чесно. Було важко читати, але розуміння того, що такий матеріал потрібний, він дуже потрібний. Дуже потрібний тим людям, хто нічого не знає про війну. Ну, тобто мало знає про війну. Важливий для тих наших іноземних друзів і колег, тому що вони мають відчути через мене, що таке війна і що таке страждання. І я розуміла, що цей матеріал вкрай потрібний нашому театру. І потім єдине у мене було питання, наскільки він потрібний миколаївцям, тому що ми самі зараз у такій непростій ситуації. Але буквально вже на останніх прогонах, коли вже приходив глядач потроху, і здача вистави у нас вже була на глядача, я зрозуміла, наскільки це необхідно Миколаєву. Чому? Тому що оця героїня моя, вона приклад для усіх жінок вистояти, бути міцними, не ставати нервовими, якимось розлюченими, просто взяти себе в руки і робити все заради того, щоб дуже скоро була перемога, і робити все, щоб зберегти, вилікувати своїх рідних і близьких, і щоб просто, щоб ми далі жили щасливим життям. Це перший досвід роботи над моновиставою, і я не можу сказати, що це складний досвід, що це якийсь такий, знаєте, дуже, ну, це серйозний досвід, але мені завжди здавалося, що моновистава – це от ти один, от просто один, і, як би сказати, все дійство на тобі, і якось так складно начебто. Але ви знаєте, у нас склалася дуже міцна команда. І я до останнього думала, чому мені не так важко, як здавалося, насправді. Ну, навіть не дуже важко, я не знаю. Тому що поряд є люди, які в тебе вірять, які тобі допомагають світлом, звуком. Режисер впевненістю своєю доброю порадою, своєю чуйністю, своїм розумінням, що це складний матеріал, і з актором треба спілкуватися дуже на якомусь такому, знаєте, душевному рівні. Тобто зникли якісь такі, скажімо так, обмеження, якась навіть субординація у доброму сенсі. Ми всі стали однією родиною, коли працювали над цим матеріалом. Нас об'єднав цей матеріал і розуміння, що він дуже потрібен, об'єднав. Тому, чесно, я жодної хвилини себе не чувствую в моно. Є світло, є звук, є завжди режисер у залі. І є ті глядачі, з якими я постійно спілкуюся. І тому мені здається, що нас дуже багато, насправді. Глядачі різні, вони по-різному реагують. Я, звісно, так цю історію через себе пронесла, що вона для мене рідна, і я закохана у цей матеріал. Хоча книга мені здалася дуже важкою, але у те, що ми створили, ця вистава така світла, така життєствердна, ну, я дійсно в неї закохана. Книга про початок війни, про період весни-літа 14-го року, про те, що відбувалося в Донецьку і в околицях, як почалася війна. Якщо йдеться про Досю, це перша моя книга, перша книга, дебютна, яка стала книгою, яка отримала Шевченківську премію, не рахуючи багатьох інших нагород. Перша книга такого плану про війну, як на мою думку, яка з'явилася в Україні, саме присвячена війні. І після Досі у мене ще одна книга, називається «Принцип втручання». Це перша постановка в Україні. Були екранізації, постановка в Польщі, в Варшаві цього літа. Варшавський театр зробив постановку «Досі». А в Україні перша, і я дуже пишаюся і зворушена тим, що це зробили саме в Миколаєві. Це дійсно велика честь і для мене дуже символічно. Треба віддати належне, вони звернулися, запитали мої побажання, запитали, як би я хотіла щось там, можливо, якісь
вносити пропозиції чи ідеї. І я сказала, що я абсолютно точно не буду ні втручатися, ні дивитися. Я довіряю смаку і натхненню людей, які будуть робити постановку. Я сама з великим інтересом подивлюся. Я готова абсолютно до будь-яких експериментів. От я говорила про варшавську прем'єру. Скажімо, там у них за їхнім задумом на сцені було аж 10 доць. Причому дві з них виключно танцювали. Це була така футуристична, але дуже зворушлива також і по-своєму. Мені цікаво, як люди творчих професій, як люди, які мають свій зв'язок з якимось нашим інформаційним, культурним, духовним полем, як вони вловлюють ідею книги, як вони її перетравлюють, змінюють і як вони її реалізують уже через своє бачення. Це фактично це їхній продукт сьогодні, це їхній твір, це вже не мій. Я дуже вдячна авторці за те, що вона не втручалася у той процес, який відбувався. Тому що це дозволило нам мати свої крила власні. Це дозволило нам побачити те, що вона написала, під своїм ракурсом. Внести в цей матеріал і вкласти свою душу і своє серце. Пронести цей матеріал через себе зі своїм розумінням, що там відбувалося. Я сама ці коди, які закладені у тексті, я їх розкривала, розгадувала так, як мені серце підказувало. Мабуть, через це цей матеріал такий для мене сьогодні рідний і такий для мене важливий.